Привіт, Україно! Привіт всім, хто зустрічає цей ранок разом з нами, Юлією Стрішкіною та Олександром Галицьким. А в свою чергу ми обіцяємо вам, що ваш ранок сьогодні буде бадьорий та дуже цікавий. І сьогодні ми дізнаємося про таємничу та незвичайну професію каскадер. А ще ми з вами поговоримо про талановиту сучасну українську молодь, що не перестає дивувати увесь світ своїми інноваційними винаходами. І в цей холодний зимовий ранок зігріє вас музикою та підбадьорить настроєм цілий музичний квартет. Але спочатку не забудьте смачно поснідати і підгледіти. Рецепт можна в нашій рубриці «Просто і смачно дивимось». Ось такий нібито простий, нескладний рецепт, але вийшла така гарна та вишукана страва. Ох, не посперечаєшся із тобою, Санько. А я нещодавно, до речі, також знайшла один дуже цікавий і незвичайний рецепт. Це плов з морепродуктами, ананасом в самому ананасі. Ось тобто так. В самому ананасі? Так, і я зараз вам всім покажу, як це виглядає. Чекайте, ну... Та-да-да-дам, і ми відкриваємо, і вже бачимо це на своїх екранах, дивіться. І на відміну від тарілки, ананас можна з'їсти. Вже хочеться скуштувати. Ага, розумію тебе. Виглядає смачненько, смачненько. Цікаво поєднання інгредієнтів. Чи ти не спробувала вже приготувати сама таке? Ще не пробувала, але обов'язково це зроблю десь так 1-2 січня, коли салатики всі закінчаться і буде тоді вже плов. Ти знаєш, для того, щоб мати вишукану страву, не обов'язково шукати якісь незвичайні рецепти. От шеф-кухар з Південно-Африканської республіки Ванділе Мабасо перетворює звичайні страви на вишукані. І як він це робить, чому його секрет, дізнаємося сюжет. Як цікаво. –
Цей новий ресторан високої кухні працює в Йоганнесбурзі, в престижному районі Брайнстон. Відкрив його південноафриканський шеф-кухар Ованділе Мабасо. Кулінарну освіту він здобув у Франції. Я не записую рецепти і не готую за рецептами. Просто черпаю натхнення у природі, навколишніх предметах, подіях та погоді. Шеф-кухар дивує своїх клієнтів умінням перетворювати звичайні продукти на вишукані страви. Мені до вподоби його сміливість. Він по-своєму інтерпретує страви. Мені імпонує захопленість і подобаються амбіції цього ресторану. Це дуже надихає. Кулінарні витвори Мабасо належать до ф'южн-кухні й охоплюють традиції різних країн світу. Мабасо 10 років працював під опікою найкращих шеф-кухарів світу, серед яких був і знаменитий Ален Дюкас. І вже традиційно в нашому ефірі кожного дня рубрика «День ангела». Сьогодні свої іменини святкують Георгій, Василь, Ілля, Іван, Данило, Інокентій та Михайло. А ще Назар, Микола, Панас, Петро, Тихін, Юліан та Яків. Тож не забувайте привітати всіх знайомих, рідних та близьких з такими іменами. А далі я також хочу розповісти новину. У Великій Британії почали збирати записи людських голосів. Записи людських голосів, тобто те, що ми робимо майже щодня на своїй студії, записуємо людей, там якісь пісні записуємо, то теж записи. А що такого відбувається в Британії? Чому вони збирають їх? Ну, насправді вони хочуть їх інтегрувати у пристрої для людей, які не чують. Такі пристрої вже працюють, я знаю, дуже давно. Що такого нового з цими голосами? Тут думка полягає в тому, щоб обрати голос з тембром, щоб можна було зрозуміти, яка стать, розумієш, у людини, чоловік чи жінка, тобто не просто так якийсь. Саме тому одна благодійна організація і збирає ці голоси. І давайте детальніше про все, краще дізнаємося з сюжету. Давайте. Британець Лео Карстенсен навчається в коледжі National Star на південному заході Англії. Тут організовано навчання для людей з обмеженими можливостями. Він не може говорити, тому спілкується за допомогою системи альтернативної та додаткової комунікації. Але є те, що вже давно його засмучує – це його комп'ютерний голос. Мій голос звучить так само, як і в інших системах альтернативної комунікації. Складно зрозуміти, що говорю саме я. Лео, як і багато інших студентів цього коледжу, мріє, щоб у нього з'явився свій голос, нехай і комп'ютерний. Я хочу інший голос, який звучав би так само, як у моїх родичів. Зараз я говорю як дідусь, якому 60 років. Саме для таких студентів у коледжі запустили пілотну програму, яка створює персоналізовані голоси для людей з інвалідністю. Для цього потрібні так звані голосові донори. Вони повинні записувати різні фрази і слова, а потім їхній тембр буде адаптовано під бажання студентів. Наприклад, Джейсон хоче, щоб у нього був акцент місцевості, де він живе. І його брати вже погодилися бути його донорами. Я на сьомому небі, оскільки вони обидва погодилися. З нетерпінням чекаю, коли почую власний голос. Роберт Грувс став голосовим донором для свого брата. Він записав понад 600 фраз, а також літери алфавіту. Це зайняло приблизно 8 годин. Гадаю, тепер він щасливий. Він зміг пересуватися у своєму кріслі, а тепер у нього з'явився ще і свій голос. У країні близько 6 тисяч підлітків і дітей використовують технології для комунікації. Створення персоналізованого голосу – послуга поки не дешева. Вона коштуватиме приблизно $640. Однак у коледжі сподіваються, що зможуть робити це безкоштовно завдяки донорам. Дуже приємно бачити, що наука розвивається і тим самим покращує життя людей. А розвивається вона не лише за кордоном, але й в Україні. Нещодавно українців Ольгу Харасахал, Софію Петришин, Назара Поночевного та Дмитра Лопушанського визнали кращими в конкурсі інновацій в Сингапурі. Вау. Вони перемогли у глобальному конкурсі інновацій AIGC 2019.
Так, вітаємо. І я теж чув про них. Я знаю, що вони є студенти Малої академії наук і що наша команда обійшла 19 країн світу і здобула перемогу. Так, і давай розповімо про кожного з них дещо детальніше. Так, давай. Софія Петришин презентувала власний пристрій, який переводить цифровий текст у шрифт Брайля для сліпих. Дмитро Лопушанський винайшов гаджет, що допомагає людям із вадами зору розрізняти кольори та виявляти перешкоди на шляху. А Назар Поночевний представив мобільний додаток, який за допомогою штучного інтелекту за декілька секунд буквально підбирає відповідну музику під відеоряд. А Ольга Харасахал із Маріуполя розробила метод, який дозволяє виявляти метастази на ранніх стадіях онкозахворювань. Окрім отриманої золотої медалі, Олю визнали кращою серед абсолютно всіх учасників глобального конкурсу інновацій. І саме вона сьогодні завітала до нас на гостини, аби розповісти про свої досягнення більше і докладніше. Вітаємо вас в студії. Вітаємо з перемогою. Також. Давайте почнемо з розмови про те, що то був за конкурс. Ну, це був глобальний конкурс інновацій в Сінгапурі. Там приїжджали з різних країн світу зі своїми науковими проєктами. І одна з умов конкурсу обов'язково – це те, що продукт, який ти представляєш на конкурсі, має бути вже готовим до виходу на ринок. Тобто, там, можливо, вже є патент, то це не прототипи, але готові якісь продукти. А як саме ви дізналися про конкурс, як потрапили туди? Ну, я туди потрапила у складі команди з Малої академії наук. Мене запросили як вже за результатами всеукраїнських олімпіад і за результатами міжнародних олімпіад, до того, які я виграла. А, тобто ви спочатку проходили етапи відбір, олімпіад, там. Це як попередній відбір, так? Ну, я 3 роки приймала участь у всеукраїнських олімпіадах. Від Малої академії наук, від Інтелеку Україна, та показувала там високі результати. І вже за результатами деяких олімпіад я була відібрана до збірної команди, до міжнародних конкурсів. А, ух ти, тобто це була збірна, ви поїхали? Ну, так, але в нас були індивідуальні проєкти. 4 учасника з індивідуальними проєктами. Зрозуміло. Обдаровані діти такі. Так. А скільки взагалі було учасників і країн? 400 учасників. Ух, 400? Нічого собі уявив. Так, але це було країн там? 20 країн світу. 20 країн світу. Але це ще, я не вважаю, це великою олімпіадою. У травні місяці наша збірна команда була інша. Я була у складі іншої збірної команди на конкурсі Intel ISF в США. А зараз Intel ISF вважається найбільшою та найпрестижнішою олімпіадою у світі. У складі журі там Нобелівські лауреати, члени НАСА та дуже багато провідних національних лабораторій світу, провідних університетів. Та там кількість учасників досягає 1850. Слухайте, мені було страшно просто вийти перед такими людьми, вже не кажучи про те, що щось представляти та захищати. А там яке місце ви отримали? Я отримала 4-й грант аворд і 3-й спешл аворд. Нічого собі з такої кількості людей. Ми вас вітаємо. 18% призових місць, тобто на всіх цих учасників тільки 350 призових місць. І саме тому вона вважається однією з найскладніших у світі. Я вибачаю за це питання до жінки, але вважаю, що наші глядачі просто повинні про нього знати. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? 18. 18. І вже ось такі так. Досягнення, дивись. І вже такі вироби. В якому ж віці ви тоді почали просто працювати над своїм першим виробом? У 14 років. Як? Ви одразу вирішили допомагати людям, так? Ви ж дитина, це просто вік дитини. У нас саме в цьому віці я попала на... Я мешкаю в Маріуполі, та у той час у нас у місті була війна, були активні воєнні події, дії. І у 14 років я записалася в волонтерську організацію, і по розподілу я могла обирати місце, де я буду волонтерити. І я обрала тоді Маріупольський онкологічний диспансер, тому що я знала гостру проблему по нестачі персоналу, тому що десь 20% наших людей від'їхало до інших місць. І саме так припало, що онкодиспансер, йому не вистачало персоналу, тому я почала там працювати. І тоді я вже вступила до кращого ліцею свого міста, Маріупольський технічний ліцей. Я там
так дізналася про активну наукову діяльність, про малу академію наук за прикладом старших курсів, я почала писати свою наукову роботу першу, але це була ще не та, що я зараз маю. І у 15 років наш головний лікар в онкодиспансері захотів закупити іноземну методику для діагностики метастазів, але вона була занадто дороговартісна, десь 1900 доларів коштує один аналіз для одного пацієнта, а сама платформа коштувала би близько 800 тисяч доларів. Угу. Тому була відмова від держави до сплати цих коштів. І тоді прийшла ідея до того, щоб створити власний метод. А як вас це вразило, так? Так. Я розумію. І ви вирішили зробити це не таким дорожнечу, хоча б якимось чином знизити. Так, високовартісним, так, не таким високим. А мій аналіз коштує десь 20 доларів за один аналіз одному пацієнту. Яка різниця, так? Скажи. Це просто неймовірно. І сама платформа буде коштувати не більше, ніж 5-10 тисяч доларів. І все це ви сама вигадали? А так, а ідея була абсолютно моя, після чого я вже провела, я прийшла з планом досліджень до свого головного лікаря. Він мені дозволив пілотні дослідження, це десь 10 аналізів, вони вийшли успішними. І вже з більш детальним, більш глобальним планом дослідів я прийшла до свого наукового керівника. Мій вчитель біології, він не має нічого спільного з онкологією, ми почали так працювати з нуля. І з нас вийшла непогана команда. А ваші розробки, ваші методики, ваші прилади працюють лише в Маріуполі чи, може, десь в яких містах вже зараз, України? Так, тільки в Маріуполі. Тільки там. Але ми маємо декілька пропозицій до співпраці. Але скоріше, така галузь... Слухайте, скоріше допомагати людям по всій країні. Так, але така галузь, як онкологія, передбачає того, що ми не можемо поставити все, що нам заманеться, в лабораторію та випробувати це на людях. Тому зараз ми маємо, наша експериментальна основа, це вже 2,5 роки працює в Маріупольському онкологічному диспансері. Десь, я гадаю, у 2020 році ми пройдемо сертифікацію для того, щоб доказати ефективність методики, діагностичну ефективність. І після цього ми зможемо запатентувати на міжнародному рівні. І вже тоді закріпити це на законному рівні. І внедрити це, поширити до клінічної практики, не тільки до експериментальної. І вже лікарі будуть мати змогу опиратися на результати дослідження і коригувати план лікування. А за ці 2,5 роки, чи вносили ви якісь зміни, чи все працює, от як створили, так і працює ваш пристрій? Ні, звісно. Ми, пристрій – це лише частина технології. Ми розробили технологію до діагностики, і пристрій – це лише первинна обробка крові. Ми маємо прототип самого приладу, але півроку назад ми розробили новий прилад. Він більш ефективний, і він підходить під міжнародні стандарти. Він вже може пройти сертифікацію, тому що минулий він був тобто доробили, покращили. Так, доробили, покращили. Але все ж таки вся технологія – це дуже складна методика. І обробка крові за допомогою нашого приладу – це лише частина. Ми розробили технологію, а потім виявилося, що для цієї технології нам потрібно обладнання, якого не існує в світі. Тому ми розробили його з нуля. Олю, ви як винахідник, як лідер цього проєкту, ви кажете «ми». Я так розумію, є якась команда, яка вам допомагає? Скільки людей працює над проєктом вашим? Я. Ви сама працюєте? Я працюю руками з цим проєктом сама. Я його розробляла, я його апробувала і проводила експериментальну частину, але в мене був науковий керівник. Ми з ним проводили статистичну обробку, обробку результатів, там, можливо, коригували план дослідження. Тому я маю свою адміністрацію, мій головний лікар, який мене підтримав. І саме це найголовніше, він надав мені кров до цих досліджень, тому що без цього це було б неможливим. І, звісно, мої батьки, тому що я не отримую ніякої підтримки від держави зараз. І це проходить тільки за кошти моєї родини і за ті кошти, які я отримую на стипендію. Тобто, коли ти перемагаєш на міжнародному або всеукраїнському конкурсі, я отримую зараз 2 стипендії від міського голови і від губернатора. І ці зараз гроші йдуть на покращення проєкту.
Хочеться сказати просто щире дякую всім людям, які підтримують. До всіх, хто при владі у нас і має відношення до цього питання, будь ласка, допомагайте дівчатам, допомагайте таким талановитим дітям, особливо у цьому питанні, що стосується здоров'я людей у всьому світі. А ви перемогли у Сингапурі, так? Повернемося до конкурсу. А невже там не було ніякого грошового призу? Ні, були грошові призи, але вони були окремі від золотих медалей. Це як спецпризи. Ми були там втішні. То вам не давали, так? Ні, там золотих не давали. Але це було близько 100 доларів. Це не дуже великі гроші. Це навіть на квиток не вистачить додому. Але нам саму поїздку, проживання, білети нам сплачує все ж таки держава. Це Мала академія наук, вона презентує проекти на цю, наприклад, Олімпіаду, на яку ми поїдемо. І держбюджет все-таки виділяє на це кошти. Все ж таки це не той конкурс, коли хочеться поїхати, якусь отримати якусь нагороду. А хочеться, щоб твій проект просто пішов в маси, так? Щоб він прокинувся і мав не то, щоб популярність, а щоб мав бюджет, щоб мав по всіх країнах, ну я не кажу, розвивався так, хоча б в Україні по всіх містах і допомагав людям. Ну, це є нашою метою. Хочеться відмітити, що на міжнародну олімпіаду США, про яку я казала, це Intel ISF, там був грошова нагорода. За четверте призове місце ти отримуєш 500 доларів, а я отримала ще третій спецприз, і це 1000 доларів. Тобто на деяких конкурсах є якийсь фонд, а деякі просто його ще не мають або не планують. Ну, це ж залежить від країни, від конкурсу. Сингапур – це досить молодий конкурс, але Intel ISF існує з 1950 року. У них є кошти на це, і вони можуть виділити це. Так. А окрім золотої медалі, вас ще визнали кращою серед абсолютно усіх учасників глобального конкурсу інновацій. А крім цього почесного звання, чи були якісь ще призи та награди, нагороди? Ні, це все, звісно. Тобто лише звання, так? Ну, це так, це звання, це кубок. Ні, ну звісно, це також стимул, тому що ви спробуєте його отримати. Ну, добре. А обирало журі? Чи можна було телефонувати, якісь смс, щось дивитися? Звісно, тільки журі. Тільки журі, так? Так, журі було дуже фахове. Не накрутиш голоси, ні. Це не той варіант. З MIT були, з Найнітського технологічного університету. Ну, там були провідні теж університети. Вони обирали професорів і відряджали їх до цього олімпіади. Оля, особисто вам, з усіх учасників проєкту, з тих, хто поїхав з України туди, я знаю, що група набиралася з Києва, з Львова, ще якихось міст нашої країни. Чи важко було спілкуватися? Чи одразу ж знайшли друзів? І ще таке маленьке питання, хто з усіх учасників вам сподобався більше з його проєкту? З української команди або зі всього? Так, з української команди. Ну, це складне питання, тому що на міжнародні олімпіади обираються тільки дуже конкурентно здібні проєкти. І я у складі збірної команди, яка поїхала до Сингапуру, був Назар Поничевний, ми з ним були і в США. Ми так два рази попали на дві, на одній тижні. Можна привіт йому передати. Назар, привіт тобі. Так, привіт, Назар. І його проєкт – це штучний інтелект, який підбирає музику до відео. І він є такий дуже конкурентно здібний, він хоче запустити свій стартап. Але відмітити і проєкти Софії та Дмитра зі Львова, вони розробляли прилади до незрячих. Один з них розробив, Дмитро розробив такий прилад, який наводиш на предмет, і він каже його колір. Нічого так, собі. А Софія, вона винайшла такий прибор, який перетворює цифрову інформацію на шрифт Брайля. Замість бумаги це робиться на такому. Так, це безцінно. Дуже благородно. А ви сама плануєте продовжувати ось цю тематику онко? Звісно. Так? Будете нові розробки якісь робити? А ми будемо доробляти цю розробку, перш за все, тому що це треба довести до кінця. І зараз є така мета – до 2025 року це впровадити, як мінімум, в обласні центри цю методику на вже закріпленому законному
базі, так. А якісь нові напрямки хочете освоїти, так. плануєте? Так. А які? Циркулюючі ДНК, пухлинні ДНК. Це теж остаток. От мене дивує завжди, як то в мультиках герої стрибають, там трюки різні роблять, і вони завжди неушкоджені такі виходять. Ну як це так? Я теж так хочу. Я тобі скажу, що не тільки в мультиках, але й у фільмах це теж можливо. Але такі дії виконують не актори, а спеціально навчені люди. І професія називається каскадер. Отже, я тобі скажу, що сьогодні ми маємо можливість розпитати у каскадера з 50-літнім досвідом, найкращий каскадер Радянського Союзу, голова Ліги каскадерів України Олександр Філатов в нашій студії. Будь ласка, вітаю. Сідайте дуже і розкажіть нам бачити, про професію, будь ласка. Та, про все, що з вами відбувалося. Я попривичку, к лошаді підходить сліво, тому я сказав, що це у вас в руках. Отже, давайте поговоримо про те, каскадер – це професія чи спосіб життя? Що це взагалі? Давайте розкажемо нашим глядачам. Це не спосіб, це образ життя. О! В першу чергу. А во вторую – це професія. Цю професію з допомогою невероятних усилий мене і моїх друзів. 5 років ми добивалися, щоб професію утвердили в Совєтському Союзі з 80-го по 85-й рік. В 85-му році мы утвердили эту профессию. Она вошла в перечень профессий всех на равных, как слесаря, токаря, вот, со всеми вытекающими отсюда последствиями документации. До этого нас называли просто трюкачи, но это тоже неплохо звучало. За слово «каскадер», например, меня пытались исключить из института. Чем? Потому что это западная пропаганда, нельзя было носить такие слова. Я окончил Ленинградский военно-механический институт. Вот, очень хороший институт. До сих пор мне знания, полученные там, пригождаются в жизни. И в работе, да, обязательно. Вот. Но было такое, и весь поток комсомольцев наш, 500 человек, проголосовал против моего исключения из комсомола. А иначе я бы вылетел из института. Извините. Але завдяки вам и з'явилася назва профессии, так? Да, первый мой друг, начинатель тоже этой профессии, Анатолий Хадюшин, в фильме «Фаворит», по-моему, молодого фильм, втихаря в договоре вместо «трюкач» вставил «каскадер». И уже показывая этот договор, нам было легче. Но до 85-го года категорически нельзя. Даже в 85-м году писали «исполнитель трюковых номеров». Но потихоньку мы добились того. «Каскадер» и «постановщик трюков». Класс. Олександра, а людей вашей профессии мало кто знает в обличчя, так? Ви виконуєте складні трюки, ризикуєте життям замість актора, а всі лаври дістаються йому. Чи вам не образлива така ситуація? Ні, мені приємно за актора, которому я помог. Что он неушкодженный, так? Ну, классический пример фильм Андрея Проченко «Капитан Фракас». Дивился. Когда главный герой фильма, после фильма на банкете, ему дали первому слово после режиссера, после Андрея Проченко, он сказал, я поднимаю тост не за фильм, не за что, я поднимаю, это был второй случай, тост за каскадеров. Они сделали из меня мужика. О, ты сам это тому, было чи... очень приятно слышать. Ради так, этого стоит, да ради Бога, пусть это сама. Ну все ж таки, напевно, ж хочется, чтобы люди и знали, второй раз это тянували. Было, когда Шаши Капур, мы работали с ним в фильме «Черный принц». Потрясающая атмосфера, группа, изумительный режиссер, человек. Мы с ним до сих пор очень долго дружили. Сейчас в последние годы не переписывались. Он то же самое, легко и просто, величайший мэтр. Ребята, хватит кино. На банкете там, тысячи народу было, поднимая тост за команду каскадеров. Дуже приємно вам було, я так розумію. Да не то слово. Слухайте, існує така думка, що найкращі каскадери в Голлівуді. А як вважаєте ви, можливо, все ж таки наші, українські? В Голливуде, ну, на сегодняшний момент есть ребята очень хорошие каскадеры и в Голливуде, и в Европе, и во Франции автомобилисты, прекрасные ребята, на сегодняшний момент. Когда-то профессии рождались, да, в Голливуде они родились чуть раньше, прямо с началом немого кино. У нас они родились, каскадеры, наша профессия, вот я считаю, пошла
от джигитов Кантемировых. Когда их впервые пригласили на съемки фильма «Смелые люди», не было ни трюкачей, никого. И Петр Демидович Тимофеев, который работал с Кантемировым, ему так понравилось кино, он остался в кино. Это вот, я считаю, батюшка советского на тот момент, советской школы каскадеров. Мы учились у него, ездили к нему, встречались, совершенствовали. В Голливуде тоже профессия совершенствовалась, работала. И еще до школы каскадеров, чи існує в Украине такая школа? Знаете, долго мы... Нет, школа каскадеров таковой не існует в мире. Мы очень хотели, чтобы организовать эту школу, организовали лигу каскадеров, думали при лиге каскадеров школу. А в итоге, лично я понял, что... А ведь научить-то невозможно. Чему? Научиться можно. А научить это с годами. Лише бажання ви маєте на увазі. Сміливість якась потрібна, так? Хоробрість, да, відчайдушність. В 71-му году, когда я пришел из армии, мы с Толиком Хадюшиным, уже к тому времени желая работать в кино, тренироваться, от конного спорта все пошло. Первую картину нас приглашали часто на съемки. Все начиналось с конной. Вот, 67-й год, и вдруг режиссер просит, а тренера спрашивает. Мне 16 лет, правда, я в гриме стрельца, с такой бородой побольше, чем у вас. Вот, но не такой симпатичный. Вот. Комплиментами. Вдруг попросил, говорит, а надо вот... Ой, опять забыл фамилию. Жанна Прохоренко, Прохорова. Молодая актриса, звезда наша. Стрельцы гонят этих пленных, зима, холод. Стегануть ее нагайкой подогнать, что... И он говорит, только Саша Филатов может. А мне 16 лет. Ну, это не видно. Угу. Потому что к тому времени мы уже тренировались. Ну, я стеганул режиссер, говорит, еще раз. Так, а теперь соскочи с лошади, отхлещи ее. Я отхлестал. Жанна, в чем дело? У тебя никакой реакции. Говорит, я не чувствую. А я к тому времени так научился владеть бичом, нагайкой, хлыстом, что полный контакт, кровь брызжет, даже спецэффекты уже придумали тогда. Она говорит, я не чувствую. Саша, ну влез ты мне разочек как следует. Ну, я по ее просьбе выполнил. Отыграла хорошо. Ну, она хоть не плакала потом? Нет, благодарила. Вид и в образ треба было так. Тоді я спокійна. Вот с этого началось у меня кино, поэтому это было... Більше 50 років назад. Слухайте, а якщо порівняти школи, так, ми вже заговорили, давайте цю можна тему закінчимо. Можна сміло говорити о школах. От я почав говорити о школах, извините, переб'ю вас. Та, і в 71-му году ми з Толей Хадюшиным для тренировок, щоб нам ніхто не мешав, уже в конно-спортивному манежі тренера запрещали нам падати з лошадей, лошадей готувати на завали, на підсечки. Ми організували з дуру першу в Совєтському Союзі частну конюшню. І не где-нибудь, а... В Пушкине, прямо возле Екатерининского дворца, в 100 метрах за ним. Класс. Чего мы натерпелись? Чего мы только натерпелись, ребята? Там и менты не давали, и комсомольцы против нас были, и местные жители что-то там такое говорили. А потом мы комсомол подключили. Ребята, мы будем воспитывать себя и детей. И сразу все встало. Нам разрешили. 18 лошадей мы поставили вдвоем. Ну, Толина отдам должное, большая заслуга. И начали там тренироваться. 4 года тренировались в 1974 году. Как-то нас увидели режиссеры, потому что их дети ходили к нам на тренировки. А мы тренировались целенаправленно, потому что в армии Толя служил в Кавполку и снимался фильм «Битва при Ватерлоо». Там все мировые каскадеры работали, кроме от советских только Петр Демидович Тимофеев и то чуть-чуть сбоку. Итальянцы, поляки, французы, американцы. И Толик, когда мне тогда еще в армии мы служили, написал в письме: «Саша, а мы-то можем лучше. Давай, ну давай». И вот 4 года мы тренировались, прежде чем выйти на небольшую дорогу кино. Но сразу стали лучшими. И вот у нас в стране одновременно родились энтузиасты. Олег Федулов, Володя Жариков в Одессе. Усен Кудайбергенов в Средней Азии. В Москве несколько человек, ребят, тоже начали тренироваться. В Прибалтике Рига Улдис Вейспал. Ну, правда, он после 1974-го, после фильма «Стрелы Робин Гуда», он посмотрел, как работаем мы, тут же организовал команду каскадеров. Алда Тамсар в Эстонии.
8 лет член сборной Советского Союза по пятиборью. Тоже ему понравилось. Так начали разрастаться. И мы познакомились. Вот нас оказалось 6 лидеров. Каждый из нас был лидером. Ребята, психологи, когда проверяли, проходили аттестацию на кафедре психологии Киевского нашего университета, на кафедре инженерной психологии, они говорят, мы не встречали многое. Например, ребята, до вас была группа спецназа, супер-супер спецназа, интеллект каскадеров на две головы выше. Группа руководителей крупных предприятий, интеллект каскадеров всех. А нас уже тогда порядка 50 человек тестировалось. Высокая оценка. Вот. Угу. И эта аттестация, это после 85 года, в 86 мы делали, дала такой толчок развитию профессии. 2 года не было вообще по Союзу ни у кого травм. И в 88 году, 50 лет науки психологии в Киевском университете, до сих пор помню, звонит мне Николай Николаевич Обозов, завкафедры, тоже в Питере много работал, завкафедры. Саша, завтра надо прийти. Да, он просил иногда почитать лекции студентам. Я с удовольствием читал. Ребята, конечно, любознательные, куча вопросов задают. Завтра приходи. Ну, я пришел. В обычной, в такой одежде, правда, лето, жара, да, футболка, джинсы, кроссовки. Он меня ведет в аудиторию. Я смотрю, поражаюсь. Люди в смокингах. 50 лет науки советской психологии. Торжественное собрание по поводу этого. Со всего мира съехались психологи. Человек, не знаю, огромная аудитория в университете. Я так растерялся. А он меня сразу в президиум. У нас в президиуме сидел. А сам, его не пригласили в президиум, завкафедрой. Там какие-то мэтры сидели. Так, по-честному приняла. Давайте повернемося все ж таки до школ. Хотілося б... не було травм. Все ж таки конкретно. Давайте, є... Пітерська школа каскадерів. Да. Ми візьмемо два напрямки. Це голівудська та радянська. Яка краще? І чому? Такі близькі. Одинаково. Як то? Я буду об'єктивно, так? Об'єктивним. Одинаковые не за счет физической подготовки и психологической, а за счет технического обеспечения трюков. Американская, конечно, опережала нас. Мы выезжали за счет здоровых организмов. Просто тренировались настолько, что действительно и физически, и психологически были подготовлены намного лучше. А чем мы еще за американцев? Ну, чекайте. Ну, в армии мне только пригодилось то, что я от спорта имел. Чему мы не краще за американцев? Скажите мне, будь ласка. Извините за нескромность. Я вот считаю себя лучшим постановщиком трюков. Так, чему же вы тогда кажете, что на рівних? Я с лучшими американскими постановщиками работал. Они признают, Саша, ты лучший. Я лучший, потому что умудрился поставить такие трюки, которые до сих пор они не могут даже представить себе, что это может. А какие-то самые трюки, которые они не умеют, а мы умеем, скажите, пожалуйста. Вот есть такие трюки. Вот невесомость, например, в фильме «Возвращение с орбиты», ну, очень большое техническое обеспечение сделал фильм наша фирма, фильмотехник, Толя Кокуш получил 2 «Оскара». Ого. Да. Никто просто не знает. Никто не знает за формулировку. За развитие направления в кинематографе. Вот все краны, я вспоминаю первый кран «Каскад», это же они, а мы все их испытывали. Ну, друзья работали. Своего вынахи, так? Да, это повторить никто не может. Невесомость изобрели приспособление, когда Будрайтис влетал в невесомости во всех трех плоскостях. Копперфильду не делал плоскостях. Это який рік був? Давайте скажем, 86-й. 86-й, лише не уявіть собі. І це ж та історія, коли ви зняли космос, а потім на центральному телебаченні його показали, начебто... Як реально зйомка. Розкажіть, так, це дуже цікаво просто. Утром в столі з Анатолієм Грошевим, київським моїм товаришем, колегою, в основному на нас лягла нагрузка в відкритому космосі. Изображать невесомость, ребята. Нагрузка физическая, сумасшедшая. Плюс в скафандре, но мы быстро это самое, система обеспечения нет, пылесос подключили, продували себя. Ну, завешивали, часа 4 мы висели. В день мы теряли от 4 до 6 килограмм веса. Круто. Женщины завидовали, не то слово. Да и человеки, да. Мы восстанавливали, очень тяжело было восстановить. И снимаем очередной раз выход в космос. Столиком летаем, там что-то поправляем. Вот.
И в программе «Время» вечером я смотрю, вот я вышел в космос. Ну, мы сразу возмутились, как так? На полном серьезе советский космонавт такой-то сегодня вышел в космос. Когда он приехал, мы спрашиваем, в чем дело? Он говорит, ребята, ваша невесомость намного художественнее. Не что, что мы там снимаем это. Вот. Но там был тоже кадр. Мы с Толиком зависли. Давайте поговорим про то, с чем вы... доскажу. Так, вибачте. Толя Кокуш подал заявку на изобретение этого приспособления для невесомости. Что вы думаете? А мы его использовали до сих пор... На фестивале ОНИАТЭК в Париже, который раз в 4 года, где комиссия 70 человек, лучших специалистов смотрит, сложно-технические кадры. Они посмотрели, и впервые в истории 70 человек не поняли, как этот кадр снят. Класс. Не могли понять. Мы хотели рассказать, но тут приходит то ли бумага, и ко мне бумага, ну, точнее, меня пригласили. Распишитесь. На разглашение. Публикации не подлежит. Не разглашивать. Но я, как военный специалист, я ракетчик по профессии, я сразу понял и буквально через год увидел, что все вооруженные силы начали это приспособление использовать. То вам за патент повинні були якісь мільйони. Так, конечно, дали. У меня в трудовой книжке благодарность за работу в этой картине. Еще и грамота на стену. Мне 25 рублей премию выписали. Ой. Так, я пам'ятаю, що я жвачки купувала на 25 рублів. Давайте про більш приємні якісь моменти розкажемо. Я дивлюсь, у нас фото є на столі. І розкажіть про ці трюки, які тут... Ну, оце ось перше, давай. Этот я не могу, поскольку професія каскадера связана всегда. І з художниками-гримерами, і з костюмерами, тут, і з піротехниками. Комплексна така робота. Комплексна робота. Так, тут ви нібито п'єте молоко, так? Тут не я, це актер Леонов Гладышев. Я вважаю його як показательний. Каскадер мог би стати любой, і проблем би не було. Тут риск якийсь. Кринка з молоком розривається. Ви ж бачите, це не просто так. Вона розривається від попадання пулі, гідроудар. Це фінальний кадр картини. Ух ти! У актера на лице ни царапины, ничего. Он очень мандражировал, боялся, но мы убедили. Исполнитель, наш изумительный мастер Виктор Вороной. Слухайте, я у него учился, хотя и сам его учил многому. То есть куля влучила, и он ничего... И жодної подряпинки? Ничего не было, это с актером. Потом мы делали это... Это уникальный трюк? Это уникальный трюк. Одноразовый? Что это было уже? Нет, он это поставили на серию. Пожалуйста, он это сделает. Сейчас я не возьмусь. А чому він не в книзі рекордів Гіннесу? Не знаю, почему, никому не надо. А почему? Він не подав заяву просто і все. В фільмі «Трудно быть Богом» ми одному із монахів оторвали взривом голову в кадрі. Тоже не в книзі рекордів Гіннесу. Американці смотрят, вот здесь они. Да, но это каскадер, это пиротехники. Ми не можемо це зробити. Як ви це зробили? Шановні українські каскадери, будь ласка, коли ви готуєте зробити щось унікальне, обов'язково враховуйте ці моменти, подавайте заявки заздалегідь, щоб це фіксувалось. Ну це ж наша гордість. Звичайно. І я хочу показати, що... А, так каскадери нашої школи, нашої отечественної школи, ну, правда, не українські, неважно, але... которые у нас учились уже, и два человека, постановщики трюков. Оскара получили год назад. Браво! Такие утримуют на он городе, называется так? Таурус, да. Пригласили в Америку, всучили молодцы. Жетоны. Покажите трюк, вот я покажу только... Александр, будь ласка, расскажите про всю фотографию. Так. Который ныряет с ласточки на гнезда. Высота 58 метров, так, ось около 6. Маленькая, беленькая пляночка. Да, это Улдис Вейспал. Слухайте, о котором я уже упоминал. Рижский каскадер. Летить. Но самое поразительное, я стою на пирсе. Летить, я не знаю. Подошел катер, высаживают экскурсоводов. Экскурсоводы высаживают пассажиров. Они все и проходят. А что там? Ну, видят, что-то готовится. Там свет выставлялся. Водолазы у нас тут внизу. Страховочные лодки. Все на месте. А что тут будет? А вон, говорит, видите, там человек будет нырять. И самый потрясающий момент, который там задал настроение всей съемки, всей съемочной группы. Полсъемочной группы вот здесь, полсъемочной здесь. Мужичок, отставник, полковник из санатория. Ой, нырять будет, правда, правда. А когда? Ну, минут через 15. Слушай,
Подожди. Попроси его, а то у нас обед сейчас. Это, вы представляете, какое настроение было. Як ты кажешь, святая простота. Будь ласка, расскажи про эту фотографию. Это какая-то бондиада? Да, это очень интересный фильм для детей и юношества «Шкатулка из крепости». Азербайджан фильм. Я работал на всех киностудиях, мы с друзьями абсолютно. Азербайджан фильм. Сюжет заключался в том, что очень плохой человек связывает мальчика, бросает в рубку небольшого катера, отправляет лодку в море, сам спрыгивает на другой лодочке, уходит, и катер начинает тонуть, мальчик уходит под воду. Ну, милиция уже там догоняла, и капитан милиции, не помню, кто играл, помню. Дэвид Сил. И вы решили встряхнуть с геликоптера? Нет, в последний момент капитан, он даже не одет в форму, понимая, что мальчик в катере, что он уйдет, там несколько фотографий есть. Он прыгает, на вертолете долетает, прыгает, ныряет, развязывает мальчика, вытаскивает мальчика. Это мы снимали в Баку. Вот. Это укрупнение для... Это из того же фильма, там ему приходилось и на машины догонять, и бандитов догонять. А, до речі, з крана прыгал. От в Лізі Каскадерів скільки людей, то чи є серед них жінки? Тому все чоловіки. Есть. В Лізі Каскадерів, нашей украинской, порядка 15 девчонок. 15. Скільки? А Каскадерів сейчас так по списку 76-75 там. А жінок серед них? 15-16. О, це гарний відсоток. Ви працювали з багатьма режисерами на багатьох кіностудіях. Де зараз ви працюєте? Хто зараз вас, не скажу, замовляє, а хто вашими послугами користується? В этом году работал очень мало, но с прекрасным режиссером Валиком Василовичем. Его фильм «Атлантида» заканчивали мы. Очень интересная работа. Она поначалу кажется скучноватая, но сейчас тоже там сделали трюк. И я, и режиссер, и оператор можем сказать всем западным, незападным коллегам: ребят, повторите. Там стоит человек, сталелитейный завод, идет ковш с расплавленным металлом. Огромный, там метр в 5 высоты, метр 3 в диаметре, расплавленный металл. И человек прыгает туда. Вау. Просто в ту лаву, скажем так, так? Так не каскадер, а актер. Актер? Навіть актер? Да. Навіть актер. Ребята, повторите. Специальный костюм, я так разумею, так? Не буду ничего рассказывать. Смотрите кино. Атлантида, дивіться за участью трюків Александра. Когда задача была поставлена, я еще подумал, как, боже мой, это же расплавленный металл, это же погрузиться надо. Не, расплавленный металл настолько тяжелый, это потом мы, даже как инженер сразу не сообразил. Ну, там же не провалишься, там просто ты мгновенно испаряешься и все. Вы что-то инше заловил в той ковш, так? Не буду ничего рассказывать. А соседи, до речи, запрошивают вас на Мосфильм, например, кличут попрацювати разом? Первые предложили мне когда-то финны. Остаться, организовать профессию в Финляндии после фильма «Таль Висота». Вот. Я патриот. Я за границей могу месяц, не больше. Дальше мне тянет. Ты еще працюете только в Украине? Нет, на территории Советского Союза. Европы тоже немножечко. В Азии. В Европу, в Россию ездите, да. Працюете? Свой любимый Крым. На границе сколько, почти каждый год. В этом году не ездил. Шахназарову не мог отказать, когда Карин Георгиевич попросил помочь. Анна Каренина, тем более, такой фильм. Известный. Не политический, изумительный. Мой любимый писатель, классик, режиссер, с которым знакомы много лет. И там были трюки, да? Вот, там изумительные тоже конные трюки. Потому что там Мухтарбек Кантемиров заболел, не мог приехать. Я был в Крыму, работал в фильме «Ледокол», строил декорации. Ребята, я же кучу профессий освоил в кино. Приглашали меня в строительство сложнейших декораций, где просто так не построишь. В Севастополе мы построили декорацию туннеля и секрет льда. Вся Камышовая бухта была во льду. Народ подлетал, смотрел в метре, не понимал, что это не настоящий лед. Нет, это не наши снеговики.
как это сделано, как это, я тоже ходил с художниками, так руки потираем. Класс, вы молодые, тщеславие. Вы все-таки талановита людина. А теперь повторите, никакие американцы не сделают это. Хочу вам дуже подякувати. Сьогодні в нашій студії майже розкрив секрети каскадерів Олександр Філатов. І насправді ж талановиті каскадери є в Україні і не тільки. А за кордоном також. І про них ми давайте дізнаємось з наступного сюжету. Подивимось. Каскадери, каскадери, пусть живет у нас романтика в серцах. Каскадери, каскадери, мы у случая прекрасного в гостях. Попри те, що в епоху комп'ютерних технологій можливо створити будь-які спецефекти, каскадери все одно залишаються незмінними в кіноіндустрії. Це не просто люди, які влітають у стінки і дублюють акторів, а це, без перебільшення, складна, фізично небезпечна і відповідальна робота. Вони координують весь процес екшн-сцени і несуть відповідальність за безпеку акторів. Адже професія поєднує в собі акробатику, бойову базу, знання про кінематограф, все про жанр кіно, акторську гру, історію, драматургію. Крім того, в кіно, як ніде інде, час – це гроші. Тому здатність оперативно і творчо мислити – дуже важлива риса у цій сфері. Є люди, обдаровані для цієї професії від народження. Дуже координовані, їм легко копіювати рухи. Але така категорія – це скоріше виняток. В Україні поки немає професійних шкіл чи курсів, які цілеспрямовано вчать і готують каскадерів. Але у нас є хороші професіонали, які освоюють цю професію самотужки. Більше 10 років тому семикратний чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу, а також чемпіон Європи та світу з контактних видів єдиноборств Олександр Литвиненко вирішив залишити великий спорт і піти на великий екран. Він спочатку став каскадером, а потім актором, режисером і навіть постановником трюків. Дебютував в українському фільмі «Торгаші», знімався в таких фільмах, як «Подарунок долі», «Подруга особливого призначення», «Діти трущоб», «Оранж лав», режисера Алана Бадоєва. Кіношники охрестили його українським Брюсом Лі. І зараз Литвиненко з невеличкого міста Маріуполь переїхав до Америки та з успіхом підкорює Голлівуд. Ще один наш співвітчизник – одеський каскадер Євген Калінін. Прославився після того, як повторив знаменитий шпагат Жан-Клода Ван Дамма. Каскадер, спираючись ногами на два рухомих автомобіля, виконав епічний шпагат зірки голівудських бойовиків, яким захоплюється весь світ. А нещодавно він придумав новий трюк. Його завдання було перебратися з одного авто в інше на швидкості 70 км на годину. Стати на руки, спираючись на двері, і проїхати так певний часовий відрізок. В цій професії безумовно є спеціалізації. Кінні каскадери, автокаскадери, джигітовка. Але в кіноіндустрії схвалюється тенденція до універсальності. Такі каскадери цінуються понад усе, бо вони дозволяють економити продюсерам купу часу і грошей. Небезпечні трюки виконують не лише у кіно, але й у спорті. Так нещодавно в Мексиці спортсмени на змаганнях Baja Sandboard 2019 продемонстрували видовищні трюки серед піщаних дюн. Більше про цю подію дізнаємося із сюжету. Серед мальовничих піщаних дюн мексиканського штату Нижня Каліфорнія проходить етап змагань Baja Sandboard 2019. Найкращі сендбордисти світу змагаються в різних дисциплінах. Це приголомшливо. Стрибати з трампліна чудово, можна набрати велику швидкість і щоразу намагатися виконати трюк ще краще.
Сендбордисти катаються на сноубордах, але замість снігу вибирають піщані насипи і кар'єри. Дошки зазвичай використовують міцніші, ніж у сноубордингу. Сендбординг – це спорт, яким насолоджуюся на піску, ніби ти на пляжі. Він дуже схожий на сноубординг. Можна з'їжджати з гірок і виконувати трюки. Ви бачите, що маємо обладнання для спусків. А змагання розділено на дисципліни. Сендбордингом можна займатися в будь-якому віці. Наступний етап змагань пройде в Перу. Фінальні змагання заплановано на 15 грудня. Їх прийме Чилі. Ах, зима ти моя, зима, і малюся я на лучик сонця, шапки сніжні на домах. І замерзла вода в колодці. Слухай, дуже класно, але чого ти раптом взявся за гітару? А кажуть, що понеділок – день важкий. А отже, мені музика допомагає завжди зробити будь-який день простішим та приємним. От і вирішив зіграти собі, тобі та глядачам нашим. Ну, а збільшити, ще більше покращити настрій нашим глядачам тобі допоможуть наші гості. Будь ласка, зустрічайте в нашій студії струнний квартет «Кордес». Будь ласка, проходьте, раді вас бачити. Будь ласка. І давайте одразу ж знайомитись. Янжима Морозова. Ольга Пономарьова. Ірина Польова. Та Олена Дворська. Шановні дівчата, пропоную розпочати інтерв'ю з якоїсь візитівочки вашої і зіграти якусь композицію одразу. Окей? Просимо. Будь ласка. Ми зіграємо п'єсу Ганни Гаврилець «До Марії». Світлий ранковий настрій. А ми слухаємо. І насолоджуємось. Ми аплодуємо вам разом з нашими глядачами. І я гадаю, що ніколи ще в нашій студії не було такої казкової романтичної атмосфери. Так, ти правий. Саме казково. Дуже дякуємо вам за такий початок. Дякуємо за привітання. Дякуємо. І давайте нарешті поговоримо. Перше, що хотілося б дізнатися, скільки ви вже граєте разом? Дуже давно, насправді. Це почалось ще, коли Оля з Ірою закінчили консерваторію. Вони грали
у квартеті разом. І потім не захотіли розставатися. І ми стали грати. У якийсь квартет, так? В консерваторії у нас був. Ага. Був клас квартету, ми з Ірою грали разом. А потім... Студентський. Так, студентський. Потім вирішили продовжувати займатися вже. Да. Просто склад змінювався квартета, так, склад, як я розумію? У них був дуже хороший. Роздрукували об'яви, розвісили, дівчата прийшли. Нас є. Кастинг провели. Так, ми довго шукали. Був дуже хороший викладач, і Геннадій Васильович Єременко. І він став нашим творчим консультантом. І це вже з 2003 року ми граємо майже всі разом. Олена до нас приєдналася пізніше, але напрочуд добре влилась до колективу. Ну, я не знаю, наскільки було багато кандидатур до мене. Мене запросили, тому що я так само навчалася свій час у Геннадія Єременка. І я не змогла відмовитись. І от ми вже зі мною майже 4 роки. А ви принципово шукали дівчину з віолончелю? Чи ви все ж таки гадали, що буде знову-таки скріпачка, але вийшов така неочікувана приємність вийшла? Може, хлопці шукали з барабаном? Ну, можна і хлопці, але з віолончелю. Які взагалі? Це класичний склад струнного квартету, дві скрипки, альт і віолончель. Тобто це формула така? Це формула, так. Творі можуть бути різними, а формула інструментів незмінна. За часів Моцарта вона почалась. І до сих пір цей склад найкращий з того, що є в камерній музиці. А як назва народилася? Оля придумала нам. Оля думала. Скажи, Оля. Вона була з самого початку існування квартету чи потім вже народилася? Трошки пізніше. Ми думали, що пора вже якось назватися. А до того як ви називалися? Просто струнний квартет. Олін струнний квартет. Не Оліна. Що це означає? Як ви придумали? Ви сиділи там, про щось думали, на щось подивилися, і вам прийшла ця назва. Або ви прокинулися та зрозуміли, о, це буде Кордес. Просто сподобалось саме звучання слова. Кордес. А ще воно означає з французької мови «струнні». Ми щойно почули чудову класичну музику з ваших струнних інструментів. Чи виконуєте ви якісь композиції в інших стилях? Якщо так, то в яких? Від того, як створилися, ми намагалися грати і серйозні твори, квартети Брамса, Бетховена, Моцарта, і більш легкі, так щоб людей... Легкі – це народні? Авторські, але з народним фольклорним колоритом. Ми граємо і танго, цікаво. Мала досвід і джаз. Зараз же стає все більш популярним, щоб так поєднувати класику та естрадний варіант виконання. Як ви до цього ставитесь і чи практикуєте таке? Ми ставимося позитивно, тому що ми шукаємо завжди нові звучання. Просто специфіка нашого квартету саме в тому, щоб грати і так само класичні твори в своєму класичному виконанні. Тому це як школа, так? Це те, з чого ми починаємо, а розбавляємо ми вже новими популярними якимись творами. І отже, пані Олена, саме до вас наступне питання. А чому віолончель обрали? Так повелось дитинство. В мене сім'я музикантів, мої батьки грають взагалі на контрабасах, брат в мене грає на віолончелі, тому в мене не було вибору просто. Дівчинка з таким великим інструментом, ото ви його носили до музичної школи? Так, але... Він спочатку був надувний, маленький, а потім вже справжній. Так і так. З людиною. Так, так склалося. Інструменти ростуть разом з дітьми. Тобто є дитяча версія, так? Взагалі є такий сайленс, які не мають деки, вони просто такі якісь смужки там, так? Ну, я знаю, що є такі інструменти. Електронні. Електронні, так. Хотілося запитати, ми почали про інструменти. Дівчата, ви всі закінчили консерваторію, так? Так. Я гадаю, що не тільки такі інструменти, які ви маєте зараз в руках, ви можете на них грати. Хто ще на чому грає? Може фортепіано, може якась гітара, може хтось співає з вас ще? Які таланти ще є? Ну, всі в дитинстві грали і навчались на фортепіано, тому щось легеньке досі ми можемо заграти. Колись я трошки вчилася грати на гітарі.
Уявіть ситуацію, ви приїхали на гастролі, а ваші інструменти десь в літаку ще поки що не доїхали. І що ви робите? Що ви можете зробити? Можете заспівати разом? Або якщо є там інструмент, щось, ну, щось виконати, можете без скрипічних слів? Ой, ось така ситуація. Будемо просто, шукати, будемо шукати інструмент. Давайте це все підкріпимо якимось музичним настроєм. Давайте створимо ще разок. Давайте ми заграємо частину з п'єси «Вівчарські забави» Геннадія Йоменка. Бачиш гру не лише на інструменті, але ще й на обличчі, коли ви підкріплюєте. Справді, це супер. Дякую вам за позитив. А які досягнення, скажіть, вже є у вашого колективу в світі музики? Першу на початку нашої такої кар'єри сумісної гри, а і трошечки згодом. І спершу це було третє місце, а потім вже перше. А що саме за конкурс? Це був... Щоб глядачі наші так ахнули, сказали, ух ти, третє місце, бронза! Ну так, це був міжнародний конкурс, здається, музика 20-го століття в місті Ворзель. А потім це був інтернаціональний конкурс музичний. Де? Це вже проходило в Києві. І там ми... Отримали перше місце. Ми вас щиро вітаємо. Чи багато замовлень і які саме бувають? Більше на класичну музику чи більше на якусь народну? Що зараз народ любить? Естрадно-популярно. Більше все ж таки естрада. Там. Тобто ви граєте і на концертах, і можете на весілля приїхати, так? На якийсь день народження? Так, можемо так. Вибачте, ми собі поставили таке як завдання грати, хоча ми працюємо у різних досить солідних колективах, та, я потім скажу, поставили завдання грати класичний набір дуже серйозних квартетів і трошки розбавляти веселими. Та, ну, ближче до простого люду, да. Так? Да. І ну, якщо хтось просить, прийти і заграти для задоволення, щось, так? Да? То це ж потрібно робити, звичайно. І хочу запитати, ми казали про колаборацію, про поміс якихось стилів, так? Чи буває таке, що вам телефонує якась зірка і каже, дівчата, дуже потрібно мені закомпонувати, я буду співати. Ти це зараз на себе натякаєш? Я потім з дівчатами домовлюся. І треба записати якийсь там твір якийсь мені там в композицію. Ви співпрацюєте з якимись зірками? Ну,
Так, постійно ні, час від часу. Так, да, так, замовлення трапляється, ми можемо записати і музику до кінофільмів, угу. Чи це щось класичне заграти там, в пісні. Буває таке, буває. Так, але не так часто, як, може, нам хотілося. Буде трохи частіше, тому що наші глядачі вас запам'ятають і будуть всім пропонувати. Телефонуйте дівчатам, вони зіграють все. Обов'язково так. Слухайте, от за вікном вже зима, так? Така гарна, практично сніжна. А які ваші здобутки на 2019-й, так, який добігає свого кінця, та що плануєте на наступний? Ми робили таку перерву у діяльності, тому що у нас є молоді мами в колективі. Як то добре. А хто ж це? Давайте привітаємо. В мене маленька донечка, так, тому ми робили невелику перерву саме в 2019-му. І наші плани на 2012-й – надолужити все, що ми пропустили, і більше концертів і сумісних виступів. А як відчуваєте, донечка також піде вашим шляхом? Ну, я вже бачу, що їй подобається. Дуже купила маленький віолончель, так десь там ходить під ігри. А хто ще мамою став? Я, у мене 3,5 рочки, синочку. Вітаємо. Ну, це вже пара дівчата. Практично. Також буде грати на скрипці? Ну, мама намагається, поки що підтанцьовує тільки. А, коли мама займається, він бере барабан вдома і допомагає мені займатися. У вас немає ударних поки що, тому ось росте. Ще я хотіла сказати, що для нас квартет – це, можна сказати, професійне хобі. Угу. Тому що у нас є основна робота у колективах, давайте я скажу трошки, да? Олена працює у Державному симфонічному оркестрі, да? Іра – викладач, Ірина Вікторівна. Одразу Ірина Вікторівна. Академія мистецтв, викладач. Вже багато років, і це, може, єдина людина, яку я знаю, яка свідомо хотіла одразу стати викладачем. І більше це подобається, подобалось, ніж грати десь в оркестрі. Студенти, я вас вітаю. Я можу прорекламувати Ірину Вікторівну як дуже високого рівня викладача. Записуємось на курс і куди треба нам поступати? Київська дитяча академія мистецтв на Оболоні. Ух ти! Ансамблі класичної музики Лятошинського. Так. Да, я працюю в Київському камерному оркестрі Національної філармонії України і теж викладаю. Але у студентів в Академії Глієра, рідному моєму закладі. Дівчата, у вас так багато здобутків. Це коли було училище, а зараз дає ланки і коледжу, і вищу освіту. Ну, як ви викладач, то Єнжима нам також потрібно ж по батькові до вас. Ну, знаєте, ви взяли таку тенденцію. Але дуже приємно, що дівчата це повертає нас до... І трошки хочу повернутися до теми такої дружньо-сімейно-побутової. Чи ви, окрім того, що ви на сцені граєте разом, в реальному житті ви подруги? Так, звичайно. Ми вже багато років разом. У нас ми кудись разом ходимо і збираємося, і дні народження відмічаємо так. Це відчувається по вашому настрою, по тому, як ви граєте. Нібито одна людина, один організм. Слухайте, а от у кожного є якісь свої мрії. Ну, це зрозуміло, звісно, у кожного в нас вони є. І хтось з музичного світу, він там прагне якусь премію отримати. Хтось прагне стати там паном Циммером та писати саундтреки до фільмів. До чого прагнете ви? Мені здається, що ми достатньо розвиваємося кожний в своїх напрямках, тому наші мрії, можливо, залишатися разом ще багато-багато років і знаходити час для того, щоб дійсно ми могли мати змогу це робити. Просто так і є. Дякуємо. А і ще, ну, суто таке жіноче питання, дозволь. А коли ви готуєтесь до виступів, так, от щодо одягу, хто продумує, чи допомагає хтось? Можливо, у вас там стиліст є свій. Як? Так, у нас є стиліст. Так от похваліть вашого стиліста. Що робите? Як обираєте? До чого прив'язуєтесь? Дійсно, мені завжди було це цікаво, тому що ми виступаємо на сцені, ми маємо там якось виглядати. І я свого часу проходила курси. І стала стилістом. І іноді, якщо мені приходять якісь ідеї, я пропоную там якось щось зробити. Ідеї приходять регулярно у всіх напрямках.
Дівчата, ще одне питання. Ми програма ранкова, ранковий настрій, і у нас завжди якісь рецепти бадьорого настрою для глядачів. Які ваші рецепти? Як ви прокидаєтесь? Як ви робите свій день таким, який він повинен бути? Рецепт, напевно ж, за допомогою музики. Рецепт якийсь такий бадьор, якийсь спільний ваш. У нас спільний ще не народився. Музика. Так от давайте наших глядачів також зарядимо ще більше бадьорістю. Ще одну композицію для всіх. Дуже дякуємо за таку приємну музичну атмосферу, казкову атмосферу в нашій студії. Звичайно, музика просто лікує. І ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас. Ми бажаємо вам гарних новин, гарних виступів. І, звичайно, щоб перемоги були тільки на перші місця. А ми з вами на цьому прощаємось і щиро віримо, що настрій, який ми створювали, гарний та бадьорий, залишиться з вами протягом усього дня. Не забувайте дарувати один одному посмішку, гарний настрій та дружні обійми. І ми вас також обіймаємо та до зустрічі. Па-па! Вдалого і теплого дня!